Не захлинись Азовським морем. Плакати з таким гаслом цієї неділі можна було побачити у Санкт-Петербурзі. На Невський проспект вийшло з півсотні сміливців, незгодних з військовою агресією Кремля в Україні. 3 години поспіль учасники мітингу вимагали звільнити захоплених у Керченській протоці українських моряків, повернути викрадені в Україні кораблі і припинити блокаду українських портів в Азовському морі. Нагадаю, що це вже вдруге за тиждень у Санкт-Петербурзі влаштовують антипутінський пікет. Минулого понеділка небайдужі пітерці проходили під Генконсульство України, аби висловити свою підтримку українському народові. Протест на дії Росії в Азовському морі висловила українська діаспора у Канаді. Кілька десятків етнічних українців разом із кримськими татарами зібралися під консульство Федерації у Торонто. Люди тримали в руках українські прапори, принесли з собою і плакати із закликами припинити окупацію, зупинити війну та прибрати руки від України. Окрім обурення останніми подіями в Азовському морі, протестувальники висловили невдоволення анексією Криму і закликали світову спільноту нарешті почати активно реагувати на російську агресію по всьому світу. Вони захопили знову наших моряків, вони знову знущаються над Україною і українцями, і цьому має колись прийти кінець. І тому сьогодні українці та кримські татари зібралися тут разом, щоб висловити протест проти дій Росії та закликати світ почати щось з цим робити нарешті. На підтримку України та проти російської агресії люди вийшли по всьому світу. У Сполучених Штатах українці та кримські татари свій громадський протест висловили під стінами російської дипмісії в ООН. Кілька десятків людей із українськими та кримсько-татарськими прапорами вимагали звільнити незаконно заарештованих моряків та скандували українські гасла. Слава Україні! Героям слава! Честь нації! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Низку пікетів провели українці і у різних містах Іспанії. Із плакатами проти війни та російської агресії люди вийшли на вулиці Барселони, Мадриду та Валенси. Від Федерації вони вимагали звільнити українських моряків та поважати міжнародне право, яке вона грубо порушила в Азовському морі.